Включай. Бежит. Ничего, следующий. За сколько? Сказал, за минуту должен. Наверное, больше будет. Дві. Може ще акумулятор слабий. Може слабий акумулятор. Нормально, ну. Ти ж там повністю всунув, чи не до кінця? До кінця. Ну, ще іначе з фільтром. Там акумулятор слабий. Слабий? Ну так, да, це ж Жигуля даже не крутив, да? Здох. Да, десь 2 минути. Може ще акумулятор слабий. Він стояв на Жигулях, не крутив. Чи наскільки його хватить, може йому 20, тільки 20-ку треба викачувати. Зараз покажемо, який насосик. Хват. Та що, давай накачаємо. Ну нормально так, да. Як ліє. Та 24 він згорить. Це ж 12 вольт. Це акумулятор 12. Ну то як завжди. Даже більше. Ну, десь 2 минути з чимось. Це акумулятор. Да, може акумулятор. Є кнопка. Так що тепер спину можна не рвати, да? Каністру раз, 12 вольт от трактора і погнав. Все, чи там ще? Ну, 3 минути. Отакий. Звірюга. Так що, такий експеримент. А де я кришку дів?